Літера А. А ось і трюк для прикладу. Щоправда, невдалий. Літера І. І скільки тобі років? Іди онуків нянчити. Старий пердун. Літера К. Комуняку на гілляку. Літера Н. Не впихайте, не впихуємо. Літера П. Показуй документи. Літера С. Скотиняки. Літера С. Це Ляшко, добродня, ми в ліфті застряли. Як хорошо? Все ж він каже, ну й хорошо. Літера Ша. Що ти жирний йоту тапхаєшся? Чого ти пхаєшся? Літера Ю. Юлічка, на любі дебати в будь-який час. Приходь, дорогенька, зозуленька моя. Літера Я. Я тебе кончу.